180. Назар Лабич – співвласник готельно-ресторанного комплексу у Перечинській ОТГ. Каже, за рахунок роботи таких закладів наповнюється бюджет об'єднаної громади. Ми є платником єдиного податку та сплачуємо туристичний збір в розмірі 5%. Серед недоліків для туристів він називає стан дороги до Перечинської ОТГ. Львівська область – дорога в ідеальному стані, тобто мається на увазі дорога державного значення Ужгород-Самбір-Львів, а Закарпатська область, на жаль, поки що трошки в поганому стані. Так само дорога, якщо виїжджати на трасу Київ-Чоп через Сваляву. На території Перечинської ОТГ близько 2 років функціонує сироварня. Її власник Олексій Синєльніков демонструє процес виготовлення сиру. Ми підігріваємо молоко до 63 градусів. При цій температурі тримаємо його 30 хвилин і потім проводимо процес охолодження. Таким чином ми вбиваємо основну патогенну мікрофлору, але залишаємо корисні і поживні речовини в молоці. У результаті виходять ось такі види сиру. Схожий до голландської групи сирів – це перечинський сир. До італійської групи сирів по типу качоти десь приблизно схожий – це сир має назву турянський. Далі маємо діаманти Карпат, це круглі шарики, такі, які ви могли змогу бачити. Там ми використовуємо турянський чесник, який вирощується у нас в Перечинському районі. За словами голови Перечинської ОТГ Івана Погоріляка, на програму туризму цьогоріч виділено близько 100 тисяч гривень. Бюджет об'єднаної громади наповнюється за рахунок туристичного збору. Для українців це біля 20 гривень, для іноземців більше 50 гривень. На жаль, поки що це дуже малі поступлення. У нас 2 готельно-ресторанні комплекси, але поступлень ще не дуже багато. Але ми не ганяємося за цими поступленнями. Спочатку хочемо, щоб турист пішов до нас в місто, щоб їм тут було цікаво, витрачали гроші в наших кав'ярнях, готелях та далі. А воно все нормалізується із податком туристичним, тому що він у нас складає десь 0,01% якусь відсотка в загальному бюджеті.